Завтра Тіна Кароль після смерті коханого чоловіка так неплохо без тебя быть. Може залишитись на вулиці і навіть втратити власні пісні. Після зустрічі з його бувшою сім'єю я так плакала, не ожидала такого удара від його рідних. О 19-й. Подробиці війни за спадщину. Дізнайся з неймовірної правди про зірок. Сьогодні Тіна Кароль після смерті коханого чоловіка так неплохо без тебя быть. Може залишитись на вулиці і навіть втратити власні пісні. Після зустрічі з його бувшою сім'єю я так плакала, не ожидала такого удара від його рідних. О 19-й. Подробиці війни за спадщину. Дізнайся з неймовірної правди про зірок.